Кіт Келлог допомагав своєму братові, лікареві санаторію Батл Кріку, з приготуванням дієтичних страв для пацієнтів установи. Готуючи чергове блюдо з кукурудзяної муки, вони змушені були відлучитися. А вже після повернення виявили, що тісто стало непригодним для споживання. Однак вирішили все ж таки приготувати страву. Тісто згорнулося, утворивши пластівці та грудки. Зневірившись, брати вирішили підсмажити їх. А коли зробили це, то результат перевершив усі їхні очікування. Пластівці стали повітряними та хрусткими. І згодом ця страва здобула неабияку популярність серед пацієнтів. Так, у 1894 році оригінальні кукурудзяні пластівці були запатентовані Джоном Гарві Келлогом, а у 1906 році брати розпочали масове виробництво. Сьогодні компанія, що була заснована Келлогом, є одним з найбільших світових харчових концернів. Її чистий прибуток за один рік склав 890 мільйонів доларів.